Служба безпеки України припинила незаконне втручання в роботу реєстру судових рішень. Встановлено декілька представників адвокатського об'єднання та посадовець одного з районних судів Дніпра добували інформацію щодо процесуальних заходів з обмеженим доступом, а саме, що запланували правоохоронці в межах слідчих дій. Протиправно одержані відомості фігуранти передавали своїм підзахисним для уникнення відповідальності, знищення речових доказів і переховування від слідства. За місцем мешкання та роботи учасників схеми під час обшуків знайдено техніку, засоби комунікації та роздруківки рішень суду. Все перераховане використовувалося для ведення незаконної діяльності. У межах кримінального провадження, розпочатими слідчими СБУ за частиною 2 статті 376-1 «Незаконне втручання в роботу автоматизованої системи документообігу суду Кримінального кодексу України», одному з організаторів протиправного механізму повідомлено про підозру. Наразі триває досудове розслідування для притягнення до відповідальності інших осіб, причетних до схеми. Заходи із викриття незаконної діяльності проводило управління СБУ Дніпропетровської області за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.